Чи знаєте ви, що таке синдром струшеної дитини або синдром дитячого струсу? Це ушкодження головного та спинного мозку внаслідок травми. І це не обов'язково жорстоке поводження з дітьми. Іноді надмірні батьківські намагання заспокоїти дитину або надто бурхлива гра можуть також її травмувати. Про що слід пам'ятати для того, щоб не нашкодити власній дитині? Все, що ми робимо для малюка, ми маємо робити спокійними та ніжними рухами. Ніколи не трусіть дитину. Навіть якщо ви дуже втомлені, засмучені, роздратовані, краще просто покладіть дитину, яка продовжує плакати, в ліжко. Відійдіть від неї, випийте чаю. Попросіть когось членів родини або друзів допомогти вам. В жодному разі не трусіть малюка. Це може його серйозно травмувати.